Катя, це в тебе увесь план зустрічати всіх, хто прийде їжею та напоями, чи що? Так, а що нам ще залишається? Ти ж розумієш, що цей ревізор, він невідомо, хто він буде. Може, це режисер шоу, може, це гример, може, це там он собачка бігає, а може, це взагалі... Та ні. Та ні, ні. Але, ну що мені залишається, окрім як усіх пригощати, всіх, хто зайде до нас в студії, як почесне гости, буду вас всіх зустрічати, Женя, що ти хочеш вилетіти з роботи, чи що? Ну, добре, в цьому є, в принципі, якийсь сенс, я з тобою погоджений. Але, почекай, я щось чую. Боже, це воно. Це він. Женя, це він. Все, нам кінець. Відсвяткували Новий рік. Доброго ранку. Доброго. Ранок добрий. А пригощайтеся, будь ласочка, вон там канапешечки, там є вон мандариночки. Це настоящі фрукти? Вообще, так, звісно, все для вас, будь ласочка, ми приготували. Вони повинні бути з парафіна, кадри краще смотряться. І а ви хто? Брат сестри Нечу Левіцького, муж брат сестри Альони Вінницької. Смішно, да? Класний жарт. Ви могли б вигадати собі кращий нік, я вам скажу. Але добре, ми повіримо. Катя, Катя, це Олексій Большой. Я бачу, що він Большой. І що? Ні, Катя, це Олексій Большой. Ага. Боже. Автор куплетізна. Артист. Та ж ви ж проходьте ж, сідайте. Проходьте ось на цей червоний стільчик. Будь ласка. Займайте своє місце. Як вам зручніше? Ми з вами поряд посидимо. Так, так. Друзья. Ну і що, як вам вона сьогодні подобається, в принципі? Дуже подобалося. А ви хто? Ми ведучі цього шоу Катя Іванова та Женя Барков. Не по формі одяти. Вроді Новий рік на носу. Побачите вас. Ви пробачите це на нас? Так, ну так мені здається краще, дійсно, так? Поправлю, мадам. Ой, мені Большой шапочку поправляє. Вот, я не буду мити голову 2 місяці. Так, добре. Как мог. Дякую, що шарілося. Катя, все нормально, все добре, да? Так, так, вже добре. Припустимо, ви є ревізор, да? Припустимо, добре. І припустимо... Але так і є ласкавий ревізор. Що ви є справжній Олексій Большой. Тоді ви маєте знати які, відповіді на кілька питань дуже цікавих. Слухаю. Катя. Ви сказали, що ви брат чоловіка Альони Вінницької, так? Так. А чому вона пішла з Віагри? Обичний вопрос. Наверное, сольну кар'єру хотіла. Всі хочуть сольну кар'єру. Да, в любой группе, если спросить, и женская группа, и мужская, если спросить артиста оттуда, он, в принципе, хочет сольную карьеру. Ну, ви знаєте, це можна в інтернеті прочитати, тому це для мене не аргумент. Женя? Добре, є питання багато складніше. Чому «Київелектро» підвищує ціни на електроенергію? А ми закрили вже проєкт. У нас зараз новий проєкт називається «Фурман Треш Полька Бенд». Увеселительна музика, виключно. А тут ви нас не підловите, у нас теж є питання. Якщо новий проєкт «Фурман, треш, полька, бенд», то скажіть, будь ласка, чого в нього більше? Фурману, трешу чи польки? Об'ясняю. Або не об'ясняю? Пояснюйте. Да. От, у нас просто поют всі, але саме ярка у нас солістка, вона раніше пела в «Київелектро». Фамілія у нього «Фурман». А, це в Пальміри прізвище Фурман? Так, точно. Ага, вона така яскрава у вас дівчинка. А хто стиліст Пальміри? Ну, мені прийшлося бути Юдашкіним і Зайцевим в одному флаконі. Ага, тобто у ті брови, що там були в неї, то ви? Це совмісне творчество. Я не проти, тому що ми все-таки контркультурна група, і ми принадлежимо самі собі, можемо дозволити все, що угодно. А де ви виступаєте? Де Фурман Бенд зараз виступає? Игра по трактирам на балалайках, в пятницу, в субботу, как положено. А у вас есть еще там вакансии? Есть, есть. Женя, можешь играть на балалайке? Присоединяйтесь, можете без балалайки. А я, до речи, співаю гарно, я вам потім заспіваю, можна? Ви можете мені не вірити, але коли я був школярем, то грав в оркестрі народних інструментів на балалайці. На бас-балалайки? На звичайній балалайці. Та чого ж не вірити? Віримо, ти ж тут приречений грати на балалайці. Так що, якщо що... Оркестр під управлінням Вероніки Дударової. Це ще одна ваша солістка. Олексій, скажіть, будь ласка, я знаю, що ви в «Екс-факторі» були з вашим фурман-бендом. А чому ж ви не перемогли? У нас не було задачі такої. Во-первых, ми не зовсім вписувалися в рамки цього шоу, тому що там шоу йде давно. Ми туди потрапили, власне,
Мы выполняли, конечно, указания руководства, потому что там шоу работают как часы, отличные профессионалы. У нас был свой интерес сделать себе такое красивое портфолио. Угу. Вот, с живым выступлением. Ну, мы, собственно, этого и добились. А задача победить у нас не стояла. Там есть кому побеждать, собственно. Мені завжди було цікаво, от вашим тренером був Андрій Данилко. Да, да. Мені завжди цікаво, він проводить з собою на репетиції Вірку Сердючку? Це ж дружина його чи хто? Да, он с мамой ходит обычно. Вот женщина, которая играет его маму, вот она вот с ним постоянно ходит. У них, я так понял, команда. Вот они там обсуждают, придумывают новые телеги какие-то. Угу. От наскільки робота з Данилком взагалі була от для вас? Щось нове, можливо, відкрила або ні? Я його знав до шоу, довольно давно. Ми часто пересікалися на концерті, на концертах. Ну, там, по большому счету, общение сводилось к тому, что мы что-то обсуждаем и приходим к единому мнению, потому что он тоже работает в жанре, как и мы, буфетный фольклор. Шикарный жанр. Да, да, да. Майже, как мы его сегодня бачили. Да, буфетный фольклор. Мы называем его трэш-полька, чтобы как-то отличаться. Вот вообще трэш-полька... Не мог он запомнить никак, он и фреш-полька называл. Но мы привыкли, что к иностранным, иностранщина насаждается тяжело. Вообще это стиль татуировки такой, трэш-полька. Он похож на рисунки раннего Маяковского. Mm. Да, очень интересно. Если у кого-то есть татуировки... Не, у меня немає. Ничего, будут. Олексію, скажи, будь ласка, а яку пісню у вас найчастіше замовляють на корпоративах? Ну, обычно... У нас программа уже собранная, у нас нет ни одной слабой песни. Программа состоит у нас из известных песен «Киев Электро». Это «Гуляй, славяне, шарики». Естественно, за мной закреплена песня «Осень золотая». Потом мы играем «Латино и Балканы» хиты. Вот. А уже когда люди выпьют и закусят, конечно же, без «Ленинграда» не обходится. Они так точно. У нас просто половина группы в завязке не пьет. Мы також не пьем. Бачите, у нас сік на столі. Да, да, да. Ніякого м'яса, все. Це здоровий спосіб життя. Да, мы даже себе позволили взять концерт на 1 января на вечер. Спокойно, абсолютно. Там люди удивились, вы что, сможете? Ну, конечно. Тут профессионалы свою расправу. Люди працюють и живут своим бендом. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що співаєте пісні гурту «Ленінград», а Шнуров не ображається на те, що ви співаєте краще за нього? У нього така політика, я б сказав, дуже щедра і правильна. Він пісні свої дарить. От коли у мене був проєкт «Київ Електро», я до нього звернувся, оскільки у нас є спільні знайомі, треба було офіційно випустити пісню «Камон і Врібаді». Вот он там подписал документы, но денег не взял. У него большое сердце, он считает, что песни пишутся для всех, ими могут пользоваться все кто угодно. Вот ну, реально крута позиція, прямо не знаю. Да, дід-босс музичної індустрії. Прийде до нас на ефір, якщо ми його попросимо, раз він такий щедрий. Ні, він не проти, але він настільки, наверное, занятий чоловік, він где-то там. А ми це тут. Так, Олексій, зовсім скоро Новий рік настане. От чого б ви побажали Діду Морозу на Новий рік, щоб він вам поклав під ялиночку? Вінілову пластинку групи Slade, наприклад. Я збираю вінілові пластинки, я вже Діду Морозу заказав. От. У нього є 300 гривень, щоб його купити. Мені почалося, Дід Мороза заказав. Діда Мороза з вінілової платівкою. Так, так, він, значить, не принесе. А я там уже, да. Взагалі, це щастя людині, Олексію, большого може подарувати платівка за 300 гривень. Ну, так, вот є дороже, ну, от іменно ця пластинка, я посмотрел, у Діда Мороза можливості великі.
Вот, вот эта пластинка. А там 300 мільйонів. Слухайте, так ви класно, так з вами добре. Здається мені, що ви такий не ревізор, Жень. Як вважаєш? Ну, в принципі, не схоже, якщо так подумати. Да. Ну, Олексій большой, що йому робити, нема чого більше, ніж це ревізорити ранковий настрій. Великі вони все такі добрі люди. Це точно не парафінний. Ні-ні-ні. Тож давайте зараз святкувати Новий рік, а потім поговоримо, що з'ясуємо. Добре, добре. Згоден. Святкуємо Новий рік.